Тернополянка Тетяна має 5 бенгальських котів. Жінка вважає, що у цієї тварини можна навчитися багатьом речам. Каже, це досить мудрі створіння, хоча іноді бувають ліниві. Оце два братика. Оцей хлопчик, він дуже лагідний, він більше до діток. Я би рекомендувала от саме його, допустим, взяти з дітками. Цей хлопчик вже більш такий активніший, він більше любить, можливо, для старших діток. Він любить бігати, гратися, на тюлі скакати, по стінах лазити, на тумбочках лазити. От, вони дуже в тому плані такі гарні. Лікувальні властивості котів відомі ще з часів Гіппократа, каже лікар обласного центру здоров'я Зоряна Володимир. Спеціаліст стверджує, кішкотерапія має майбутнє. Головне – завести тварину потрібного кольору. Адже кожен окрас впливає по-різному на стан людини. Навіть певних кольорів котики мають певні властивості. І вважається, що, наприклад, якщо якісь болі, якщо більше от турбують, то таким людям бажано тримати котів таких темношерстних, а особливо от чорні коти, вони більше вбирають отої негативної енергії. А вже такі більше світлі тони котів, котиків, наприклад, рижий, білий взагалі вважається універсальний. От вони більше мають позитиву, і для людини вони дають більше позитивний вплив. От в тому плані, що вона більше просто вирівнюється енергетична аура людини, от енергетика людини вирівнюється при тому. І от котики, які мають більше такий сірий, сіро-голубий колір, вони вже йдуть для тих людей, які часто дійсно мають, переживають багато стресів, часто і часто нервуються. От для них, для заспокоєння, їм краще брати от такого кольору котиків. Коти можуть зняти втому, стрес, мігрень. На цих здібностях переконалася Тамара, господиня сіамських котів. А ще дівчина впевнена, один кіт – це щастя, а дві тварини подвоюють успіх. Лорд і Барс мають інші таланти. До своїх господарів вони дуже покладисті, дуже слухняні, але от на рахунок чужих вони можуть ставитись досить агресивно. Ну, але це вже також залежить, якщо, наприклад, господаря немає біля самої тварини, то вони можуть бути агресивними. А так це самі звичайні, самі спокійні, самі милі, самі дружелюбні котики в світі. Любов до мурчиків настільки сильна, що для них, окрім 1 березня, існує ще щонайменше дві дати. 17 лютого цей день відзначають у Європі, зокрема Італії і Польщі. А 8 серпня святкують за ініціативою Міжнародного фонду благополуччя тварин, зокрема ще у Великій Британії. Марія Котенко, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.